Зараз ми знаходимося поряд із селом Бережнівка в районі автотраси Н-31 Дніпро-Решетилівка. Нам зателефонували, повідомили, що тут сталася аварія на газопроводі. При виїзді на місце ми зрозуміли, що під час будівельних робіт на цій дорозі працівники фірми «Роздорстрой» пошкодили один із газопроводів. Ну, зараз ми на місці подій спробуємо дізнатися деталі. Як і очікувалося, від коментарів всі присутні на місці події відмовилися, але як вдалося нам дізнатися в телефонній розмові від Романа Романенка, який керує газовим господарством міжрайонним, пошкодження буде ліквідоване сьогодні, а завтра газовики підуть по селах і будуть заново підключати людей до газопостачання. Тобто села Колодяжна і Бережнівка на два дні залишилися без газу.